я думаю, що діти, які виростають на цирковій арені, обов'язково стають світовими цирками. І цей рекорд – це один із таких маленьких кроків цієї маленької зірочки до світового визнання. Ми маємо наймолодшу повітряна гімнастка, яка виконала цирковий трюк, вис на шиї, вік 4 роки і 3 місяці. Цілком можливо, що ми будемо ініціювати подання до Книги рекордів Гіннеса. Очікувалося, що Анастасія Горбацевич висітиме на шиї протягом 15 секунд. Та дівчинка протрималася більше 30. Її мама-тренерка Вікторія Горбацевич каже, ранок доньки зазвичай починається з руханки та сніданку. Відпрацьовують акробатичні трюки, коли в Анастасії є бажання. Окрім занять, юна спортсменка обожнює малювання та ліплення. Дома по можливості є. Дома займаємося по можливості, якщо в неї є бажання. Буває, навіть сама просить, аби причепили кільце. Я чіпляю і ми займаємось. Або сама показує. Іноді їй хочеться показати номер, те, що вона робить. Дуже любить малювати, ліпити пластилін, грається лего, ляльками, як звичайна дитина. У цирку Анастасія змалечку дивилася за тренуваннями гімнастів та разом з мамою-тренеркою їздила на змагання. З 3 років дівчинка почала займатися гімнастикою. Спочатку сідала на шпагат та повторювала легкі трюки. Згодом почала відвідувати групові заняття. Получалося, где-то что-то повторяла, пробувала. Виходило, десь повторювала, пробувала. Я їй допомагала. Потім спостерігала і показувала мені, що також так хоче на шпагат. Сідала з дітками та займалася, наскільки її вистачало. До циркового трюку маленька гімнастка прийшла сама, згадує Вікторія Горбацевич. Допомагала лише закріпити вправи. Мені подобається, яка ще висить. Коли вже почали колечки репетувати, пробувати. Коли почали пробувати у кільце, вона сама цього не очікуючи, за звичкою, що відпускала руки у ременях, так зробила і тут. У мами, звичайно, був шок. Вийшло, почали довше висіти, щоб закріпити. Не тільки відпустила, схопилася, але й як трюк показати з витримкою 6 рахунків. Конкретно за часом ми не слідкували, просто щоб це була хороша фіксація трюка. За словами Вікторії Горбацевич, у майбутньому цирковий трюк «Вис на шиї» для Анастасії будуть поступово ускладнювати та піднімати вище обруч. Олена Лисенко, Вадим Тимченко, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.